Підозрюваному Олександру Гребенюку першому переглядали міру запобіжного заходу. Його адвокат попросив долучити до справи документи, в яких йдеться про інвалідність чоловіка та проблеми зі здоров'ям батьків. Слідчий та прокурор сторони обвинувачення говорили про те, що не всі експертизи зроблені та не знайдена частина речових доказів. Тому у клопотанні йшлося про арешт Олександра Гребенюка ще на 60 діб, щоб підозрюваний нічого не знищив та не впливав на свідків. Ризики заявлення про обрання запобіжного заходу на сьогоднішній день не змінилися. Хочу акцентувати увагу на те, що злочин було скоєно за попередньою змовою групою осіб, за чітко розробленим планом, з підготовкою певних знарядь для вчинення злочину. Суддя Октябрського районного суду Полтави Алла Чуванова задовольнила клопотання сторони обвинувачення. Далі розглянули теж питання стосовно підозрюваного в організації нападу на колегу депутата Хачатура Хачатряна. Його адвокат Артур Вакімян пояснив, чому вважає, немає підстави тримати підозрюваного під вартою. Всі перечислені слідчим слідчі дії, які необхідно зробити, абсолютно не касается моего подзащитного. Я даже не представляю, как он может воспрепятствовать проведению этих следственных действий. У цьому випадку суддя також задовольнила клопотання слідчого. Продовжити строк тримання під вартою Хачатряна Хачатура Рафічовича 10 листопада 1974 року нарушення межах строку досудового розслідування. Так само не змінили міру запобіжного заходу і третьому підозрюваному Левону Марданяну. Троє чоловіків залишаться під вартою до 18 січня. До того ж часу продовжили і досудове розслідування. Нагадаємо, затриманих підозрюють у груповому нападі на депутата Миргородської міської ради Олега Супруненка. У липні чоловіка побили, коли він повертався вночі із роботи. Від отриманих травм Олег Супруненко згодом помер. Депутату тієї ж ради Хачатуру Хачатряну інкримінують організацію нападу через конфлікти із загиблим. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.